13 листопада, понеділок. Розпочинаємо новини тиждень на Суспільне Черкаси. Вітаю. У студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою здійснює моя колега Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Митрополиту УПЦ Феодосію намагалися змінити домашній арешт на тримання під вартою. Який вирок винесла суддя? На тримання під вартою відмовити. Черкаські онкологи долучилися до світової ініціативи, аби привернути увагу до чоловічих хвороб. Що робитимуть? То люди можуть повноцінно жити і позбутися цієї хвороби. Тальнівський палац Шувалових консервують на зиму. Як вберігатимуть пам'ятку від негоди? Бачите, яка йде руйнація. 120 прощан зібралися під стінами будинку правосуддя у Черкасах. Як пояснила, одна із присутніх прийшли, аби помолитися за митрополита Феодосія. Сьогодні клопотали про арешт чоловіка на 2 місяці, розповів прокурор Вадим Коломієць. Яке рішення все ж ухвалили, дивіться далі. Отримують благословення та влаштовують молебень під судом. І все кажуть присутні, аби підтримати митрополита Феодосія. Прийшли Богу помолитися. Велику раз судять, ми прийшли помолитися Богу. А можете, будь ласка, представитись? Священник. А чому сьогодні прийшли на засідання? За Владику молитися нашого Феодосія прийшли. А чому варто за нього молитися? А треба за нього молитися, бо тому що він правильно себе веде, а не так, як інші. Простіть мене, Гришина. А як вас звати? Поки частина прочан молиться, інші прямують до залу Соснівського райсуду. Тут сьогодні прокурор Вадим Коломієць клопоче про зміну запобіжного заходу для Дениса Снігірьова. Він же митрополит Феодосій. Замість домашнього арешту пропонує тримання під вартою. Особа передбачена статтею 177, що вчинила новий злочин і вчинила саме той злочин, якому нужна інша винуватість. Як повідомила 6 жовтня речниця СБУ в області Катерина Друга, митрополиту вручили нову підозру щодо розпалювання релігійної ворожнечі. За її словами, перебуваючи під домашнім арештом, чоловік записував відеозвернення, що містили російську пропаганду, та поширював їх через сторінку Черкаської єпархії УПЦ у Ютубі. Вигнання Стрітинської громади з її храму було беззаконним діянням і обов'язково буде оскаржено в суді. Тоді, коли наша країна вийде із стану правового нігілізму і анархії, в якому зараз перебуває. Також, розповідає прокурор, пан Феодосій порушує вимоги домашнього арешту. Винувачений Снігирьов після залишення судового засідання, нашого судового розгляду, відбув до Черкаської єпархії, де проводив там певні зустрічі, певні проповіді. Перебування митрополита на території Свято-Михайлівського собору 24 жовтня вдалося зафіксувати журналістам. Обвинувачений каже, відвідував собор, аби поспілкуватися там зі своїми захисниками. Звісно ж, я приїхав по цій адресі, щоб мені дозволили зараз приїжджати спокійно туди. Да? Що перший крок мене, як віруючої людини, коли я приїхав на територію єпархії. Я зайшов, поклонився іконам в собор, розвернувся і пішов спілкуватися з адвокатом. І все. Ану-ка, розкажи, що там було. Клопотання прокурора називає провокацією. Ви розумієте, які наслідки інформаційні і правові можуть бути, якщо мене сьогодні візьмуть під варту? Після повернення з нарадчої кімнати суддя оголосила рішення. Задоволені клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу сил добового домашнього арешту на тримання під вартою відмовити. Денис Леонідович, надалі, будь ласка, уважно. Добре, з дотриманням умов домашнього арешту. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. Нагадаю, як повідомила речниця СБУ в області Катерина Друга, Служба безпеки України 20 лютого 2023-го повідомила про підозру митрополиту Феодосію за статтею «Розпалювання релігійної ворожнечі». 6 квітня йому вручили другу підозру за статтею «Виправдовування та заперечення збройної агресії Росії». А від 6 жовтня його вчергово підозрюють у розпалюванні релігійної ворожнечі. Сотні укриттів перевірила у Черкасах група громадського моніторингу «Озон», розповіла Суспільному її волонтерка Анастасія Костенко. За її слів, більшість із них у задовільному стані. Проте є ті, що не відповідають вимогам або існують лише на картах. У якому стані місцеві сховища бачила й наша Аліна Бережна. Для того, щоб приміщення мало 2 виходи, ви подивіться, яку споруду соорудили. Віра Михайлівна показує укриття, яке облаштували разом із місцевими жителями у перші дні повномасштабної. Тут колись був овочевий магазин, було овощесховище внизу.
Нам його як виділилося, як приміщення, згідно плану. Ми так туди ніколи не ходили. Сховище зробили за 3 дні, каже пані Віра. Електрики робили, сварщики робили, ті робили те, ті робили те. Головний недолік цього укриття – відсутність пандуса, каже волонтерка групи громадського моніторингу озону Анастасія Костенко. Проте, додає, стан сховища задовільний. Аптечка є, що медична вода, питна вода, що туалет у вас тут є. В іншому укритті, каже Анастасія, найбільше привертають увагу захисні протирадіаційні двері. Насправді таких укриттів дуже мало залишилось наразі. Це укриття саме для ядерних атак. Багато місць для сидіння, аналізує сховище Анастасія. Одразу видно, що вони готові до зими. Далі за перевіркою – вбиральня. Вона зачинена. Можемо тільки сподіватися, що воно відкривається під час тривоги. У зазначених місцях немає й вогнегасників, додає волонтерка Анастасія Василевська. Їх дістали і чомусь не повернули, але якщо повернутися назад, подивитись там, то в принципі щось схоже на вогнегасники все-таки є. Всього у Черкасах перевірили 100 укриттів, які є на мапі, розповідає волонтер Данило Романов. Більшість – це в задовільненому стані, в них є все наявне. Вони відкриті. Відсотків 20 – це були укриття, яких або немає, або нас туди взагалі не пустили за будь-яких причин. І залишившися – це укриття, які в незадовільному стані. Дані цих обстежень вносять у відповідні форми та відправляють в Центр громадянських свобод у Києві, каже Анастасія Василевська. Звідти вони відправляються у міську владу. І ми чекаємо на реакцію влади протягом 30-40 днів. Якщо влада не реагує, то ми оприлюднюємо ці дані для ЗМІ. Або якщо вона все ж таки реагує, то ми повинні пройти повторну перевірку укриттів. Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси. Група громадського моніторингу ОЗОН працює з 2013 року. До початку повномасштабного вторгнення вона займалася контролем влади, розповіла волонтерка Анастасія Костенко. Наприкінці 2022-го почала перевірку укриттів у містах України. Зараз проходить вже 2-га така кампанія. Волонтери ОЗОНу контролюють сховища на доступність та якість згідно з вимогами Кабміну до захисних споруд. Тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрали чоловіку та жінці, яких підозрюють у виправдовуванні російської агресії та передачі росіянам інформації про Збройні сили України, розповіла Суспільному речниця СБУ в області Катерина Друга. За даними слідства, вони збирали розвіддані про дислокацію сил оборони та наслідки повітряних атак у Києві та Черкасах. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Розслідування триває. Зловмисниками виявились мешканка Черкас та киянин, який має російський паспорт. Його найбільше цікавили координати базування сил протиповітряної оборони, зокрема, зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Фігурантка ж після нанесеного ракетного удару Російської Федерації у Черкасах 21 вересня цього року робила приховані знімки ураженої будівлі та відправляла своєму спільнику. Після отриманих розвідданих киянин намагався виїхати до Російської Федерації. 45% чоловіків, хворих на рак передміхорової залози, звертаються до лікарів на 3-й та 4-й стадіях, розповідає завідувач відділу урології, нефрології та трансплантації нирки Черкаського центру онкології Роман Мораро-Брилеску. Втім, каже, вчасно встановлений діагноз дає шанс на малотравматичне лікування та повне одужання. З цією метою у відділенні проводять місячник чоловічого здоров'я в УСОПАД. Це всесвітня ініціатива, покликана привернути увагу до чоловічих онкологічних хвороб. Більше в сюжеті Тетяни Реви. Кожного листопада в Черкаському відділі урології Центру онкології є традиція, каже його завідувач, лікар Роман Мораро-Бурлеску. Приміряти ось такі вуса не для забавки, мета життєво важлива. Ми маємо дуже велику проблему і в Україні, і в світі в цілому за таким захворюванням, як рак передміхорової залози. Тому місяць вусопад – це місяць обізнаності про рак передміхорової залози. Бути свідомим і подбати про своє чоловіче здоров'я – те, до чого закликають лікарі, говорить завідувач відділу. Не потрібно соромитися відвідування лікаря-уролога. Вся проблема в цьому захворюванні полягає в тому, що на ранніх стадіях воно ніяк себе клінічно не проявляє, немає ніяких симптомів.
Відтак, раз на рік треба звернутися до сімейного лікаря чи в поліклініку центру онкології. Як це зробив Микола Дмитрович? Його вже прооперували, і він каже, сповнений планів на майбутнє. Мені 69 років, але люблю працювати, садочок, огород. Чоловік усміхається, хоча розповідає, ці півтора року були непростими. До Черкас його закинула війна. Потім з'явилися проблеми зі здоров'ям. Звернувся. Ну, надіюсь, що вчасно. От операція пройшла, як для мене, зовсім безболісно. Звернутися вчасно – запорука успішного одужання, говорить лікар Роман Петрович. Ця патологія в третій-четвертій стадії захворювання виявляється близько 45% пацієнтів наших, коли лікування вже направлене на поліпшення життя, а не повне одужання. При діагностиці цього захворювання на ранніх стадіях сягає 95-97%. Тобто люди можуть повноцінно жити і позбутися цієї хвороби. До місячника в УСОПАТ долучилися всією командою урологічного відділення, аби якомога більше чоловіків змогли вчасно одужати, каже лікар Олександр Глущенко. Рекомендовано визначати рівень простат специфічного антигену. Так званий аналіз крові на ПСА – це онкомаркер, який є доволі точним, інформативним і дозволяє виявити хворобу на початковій стадії. Протягом листопада, говорить Роман Петрович, медики проводитимуть просвітницькі бесіди, аби вкотре нагадати, що похід до чоловічого лікаря важливий. Тетяна Рева, Олександр Колик, Суспільне новини, Черкаси. Консервація на зиму. Таку процедуру нині проходить палац Шувалових, що у Тальному. Віконні та дверні отвори закривають, аби вберегти будівлю від дощів та снігу. Гроші на матеріали донатили небайдужі, розказав Суспільному керівник палацово-паркового комплексу Анатолій Ізотов. До закриття тих ділянок, які найбільше впадають в око, підійшли творчо, каже пан Анатолій. Що саме вигадали, бачила Марія Гаврилян. Одеситка Катерина Бекасова приїхала в Умань на гостини до батьків. Палац Шувалових, говорить, бачить вперше. В захваті від того, що так близько, біля Умані, начебто там Софіївка, всі знають той парк, а такого місця взагалі не знають, і це вражає. Палац Шувалових був зведений у 1907 році як заміський мисливський будинок. Проте за призначенням його так і не використовували. Натомість за радянських часів він зазнав безграмотного перепланування, каже тутешній працівник Володимир Хмара. Пішли тріщини, от перенагрузка на бокові стіни. Це все йшло в радянський час, тому просадка пішла. Бачимо балки, як потолки попросідали, вікна. Пан Володимир водить нас палацовим підземеллям. Розказує, тут були господарчі приміщення – кухня, котельня. Ці метрові стіни, каже, пережили війни, перепланування, але бій з природою програють. Вода не відводилась правильно і затікала через ті вікна, великі сніг і великі дощі. І бачите, яка йде руйнація. Аби вберегти пам'ятку, її консервують перед зимою. Керівник палацово-паркового комплексу Анатолій Ізотов розказує, що частково це роблять звичайними ОСБ-плитами. Ними закривають ті проблемні місця, які не впадають в око відвідувачам. До решти, каже пан Анатолій, підійшли більш творчо. Проєкт реставрації палацу, ті двері, які мають бути, і вже на полотні, такому на банерній основі, в банерному полотні, роздрукували і закріпили. Всі ділянки, де вони у нас втрачені, пошкоджені або знищені, ми хочемо так зробити і спеціально не робимо їх кольоровими. Ми хочемо показати білі плями палацу, які потребують свого відновлення. Так, каже Анатолій Ізотов, палац має більш естетичний вигляд. А коли реставратори матимуть достатньо коштів, то ці банери замінять справжні вікна і двері. То захистивши його зовні, поступово відновивши, ми зможемо перейти до етапу вже внутрішніх робіт. Одеситка Катерина Бекасова каже, сподівається повернутися сюди ще не один раз. Сподівання, що воно все відновиться. І я бачу, що робота йде, робота кипить потрошки, але не все одразу. І мені дуже приємно, що така пам'ятка взагалі була збережена, не дивлячись на радянські часи, на ті жахливо пофарбовані стіни. Марія Гаврилян, Сергій Ефімов, Суспільне новини, Черкаси. Таким видався понеділок очима команди Суспільного. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і до зустрічі.